Пожежа, що наробила політичного галасу. Сьогодні вночі ущент згорів будинок екс-голови Нацбанку в селі Гореничах поблизу Києва. Неподалік згарища знайшли запалювальну ракету. Сама Валерія Гонтарева в інтерв'ю сьогодні теж заявила, це був підпал. Команда сьогодні побувала на місці пригоди і дізналася, з чим пов'язують резонансну пожежу. Будинок сім'ї екс-голови Нацбанку вночі згорів майже ущент. Уціліли хіба що металевий годинник на стіні та сейф. Полум'я знищило понад 300 квадратів менш як за півгодини, розповідають будівельники, які працюють неподалік. А коли взагалі все сталося, о котрій хоча б годині? Ось нас допитували, казали десь о 3-й. Врятувати вдалося лише 2 машини. Водій устиг вигнати з гаража. Каже, пожежа розпочалася, бо хтось кинув займисту речовину. Зараз не можна розглашатися, поки поліція проводить слідчі дії, ми не можемо нічого розповідати. Але сам факт, що пляшку кидали якусь, так? Не пляшку, ну кидали. Тобто якусь запальну суміш? Щось кидали, бо горіло вже швидко. Сторонню людину на території зняли і камери спостереження. Та відео поки не оприлюднюють, і з ним працюють слідчі, розповів нам охоронець. Каже, на кадрах видно одного чоловіка у масці та припускає, їх могло бути і кілька. На територію зловмисники потрапили ось із цієї сусідньої ділянки, бо вона найменш захищена. Тут встановлено мало камер відеоспостереження, пояснили нам охоронці. Сказали криміналісти, що через цей паркан запригували і випригували. Саме біля паркану цього будинку слідчі знайшли запалювальну світло-шумову ракету. У поліції розповіли, що виявили іще кілька речових доказів, яких саме поки що не називають. Мовляв, їх досліджують криміналісти. Взяли зразки для того, щоб з'ясувати, звідки розпочалось полум'я. Потім будуть робити відповідні експертизи для того, щоб дослідити, чи є там якісь легкозаймисті матеріали, чи, можливо, від чого трапилася ця пожежа. Попередньо ми говоримо про те, що все-таки було якесь проникнення сюди. Нині вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне пошкодження майна». Паліям загрожує до 10 років позбавлення волі. Термін покарання залежатиме від обсягу збитків. Дом был сделан по очень высокому стандарту. Здесь не было батареи, он был с отоплением воздухом. На 4 спальні, якщо я не ошибаюсь. Команда сьогодні зв'язалась із власницею будинку. Валерія Гонтарева нині перебуває на лікуванні в лондонському шпиталі після наїзду авто. Екс-керівниця Нацбанку каже, раніше вважала, що це була випадковість, але тепер змінила думку. Скажем, когда это первый был звоночек, но когда это череда пошла этих событий, то, конечно, мне сложно это все не связать между собой. Ланцюжок подій, про який говорить Гонтарева, це, мовляв, і нещодавнє спалення машини її невістки, повної тезки Валерії Гонтаревої, і обшуки в квартирі, за її словами, з надуманого приводу, а тепер і пожежа в будинку. Я связываю это с теми угрозами, которые я получала в последнее время. Я получала угрозы только в публичной плоскости. И все угрозы вы можете смотреть, это интервью Коломойського. Йдеться про інтерв'ю, в якому Ігор Коломойський іще навесні говорив, що готовий чи не особисто повернути Гонтареву в Україну. У Коломойського этот банк изъяла Гонтарева. Она уже не прилетает, ничего страшного, мы ее привезем, если нужно будет. Частным порядком. Після наїзду авто на Гонтареву в Лондоні на пряме запитання журналістів, чи не причетний він до цього, Коломойський віджартувався. Мовляв, обіцяв направити за нею літак, а не машину. Сьогодні ж в особистому листуванні із журналістом одного з видань припустив. Тепер найімовірніше її не видадуть. Это не просто политическое преследование, это началось уже физическое уничтожение. Вот эти люди так действуют. Это, вы же понимаете, это возврат просто к 90-м. Посмотрите, как горел мой дом. Посмотрите, как сгорели мои вещи, мои фотографии. Нет слов, понимаете? Наталя Заморська, Олександр Петровський. Сьогодні канал «Україна».